А ми продовжуємо слідкувати за зірковим карантином. І сьогоднішня наша історія не з веселих. Як ми вже повідомляли, минулого тижня шоумена дядю Жору, тобто Вадима Мічковського, шпиталізували з діагнозом інсульт. Спеціально для зіркового чоловік розповів усе, як є. Зараз знаходжусь в лікарні, ще буду знаходитись 10 днів. Потрібно пройти обов'язковий курс. Нині шоумену показаний обов'язковий постільний режим. Адже у 44 роки інсульт головного мозку – це далеко не жарти. Трошки, включився в мене прибор, на мені зараз прибор, холдер і прибор, який вимірює тиск. Врачі вивчають мене, вивчають причину, чому це сталося, тому що я і сам в шоці, як я кажу, пропустив хук справа. Ну, якщо справа вже дійшла до жартів, значить і одужання не за горами. Нагадаємо, минулого тижня стало відомо, що Вадим звернувся до лікарів із сильним головним болем. Також одним із симптомів було те, що в нього двоїлося в очах. Зараз стан нормальний, нормалізується, трошки, як говориться, цей прицел навівся трошки вже. Чоловік каже, після обов'язкового тижня в лікарні його чекає нове життя. Правильне харчування, помірний спорт і увага до свого стану. Ми щиро зичимо улюбленому гумористу здоров'я. І сподіваємося на хороші новини від нього уже найближчим часом.